На найближчому тижні у Житомирі встановлять перші 2 з 6 модульних укриттів. Про це повідомив мер Сергій Сухомлин по завершенні чергового виконкому, на якому затвердили 6 адрес для їх розміщення. Всього на сесії було виділено 25 мільйонів гривень для встановлення цих модулів. На сьогодні в середньому вартість такого модуля близько 2 мільйонів гривень. Ми обирали ті міста, де є велике скупчення людей, наприклад, там бульвар Новий, Старий бульвар, Гідропарк. Там в таких локаціях укриттів немає. Якщо мама там з дітьми гуляє в гідропарку, і повітряна тривога, їй потрібно кудись їхати. От саме для такого захисту ми і розробляли цю програму. От встановимо перших 2 привеземо, там вже на цьому тижні, думаю, привеземо. На наступному будемо там встановлювати. І в залежності від того, які будуть відгуки, в першу чергу від ДСНС, після цього будемо продовжувати програму. Окрім вище зазначених локацій, розглядають варіанти встановлення модульних укриттів і в інших місцях скупчення людей на кшталт ринків та вокзалів. Знайшли біля Сіяного базару міста, приблизно знаємо, де біля Житнього встановлювати. Це великі скупчення людей, які не мають, на жаль, цих укриттів. Автовокзал теж є переліку на встановлення цих модульних укриттів. І так само, як є проспект Миру напроти цього ринку, який великий, там напроти теж є перелік місць для установки. Тому починаємо ставити і будемо встановлювати їх умови більше. З огляду на досвід інших міст, в яких вже використовують подібні модульні укриття, вони дійсно дієві. Якщо не помиляюсь, Херсон, які захистило от при прильотах людей, які там були. Там є чіткі норми, і цей бетон може витримати пряме попадання там 152-м калібром. Зрозуміло, що в нас тут 152-го калібру нема. Пряме попадання там ракети не витримає там, я думаю, ніякі укриття, але вони ще будуть додатково посилюватися габіонами і всім іншим для того, щоб збільшити захист. І це повністю по нормативам ДСНС, по ДБН ми будемо допрацьовувати, робити їх максимально безпечними. Окрім того, каже мер, потрібно буде забезпечити й умови, щоб укриття залишались у належному стані і вчасно відкривались. Ще потрібно зрозуміти, як люди будуть їх використовувати, бо щоб там вони теж не перетворилися там, вибачте, на туалет ці модульні укриття. Тому от нам потрібно буде відпрацювати і камери, щоб там були, і електронне зачинення відкривання дверей. Кстати, перші двері ми вже вчора встановили з електронними замками, які дистанційно будуть відкриватися. І це зніме додатково цей негатив, коли там 700 чи скільки там більше, приблизно 700 укриттів, і от в 8 укриттях там тиждень назад не відкрили двері. За словами мера, додатково укріплювати модульні укриття будуть за рахунок міського бюджету, а от їхнє встановлення на себе беруть виробники конструкції. Це київський завод, якщо не помиляюсь, і по договору вони мають встановити. А ще додаткові питання вже там укріплення габіонами, все це вже на нас буде. І вони встановлюють за свій кошт своїми силами.